Привіт, друзі! Як і завжди в цей час з вами програма «Факти на виворіт» і я, її ведуча Наталя Яковлєва. І сьогодні я вирішила дізнатись, як мешканці нашого міста пам'ятають казки з дитинства. Тож давайте разом перевіримо їх знання новою цікавою вікториною. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Де мешкав Карлсон? Назвіть ім'я казкового царя-довгожителя. Поляки називають її Єдзіна, чехи – Єзінка, словаки – Їжака-баба. А як називаємо її ми? Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Як називається знаряддя для шиття, яке містить у собі смертельну небезпеку для казкових персонажів? Яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з кротом? В якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Що русалонька віддала чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста? Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Так. Ну, спочатку хто був? Ну, хто був спочатку? Дід, так. Бабушка. Угу. Внучка і собака. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Собака. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Рібка, ні, баба, внучка. Собака. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Собака. А хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Собака. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Собака. Скажи, хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Собака. Хто в казці «Рібка» стояв четвертим? Бабка, ні. Де проживав Карлсон? На криші. Де проживав Карлсон? На криші. Точно? Да. Де проживав Карлсон? На криші. Точно? На чердаку, на криші, так. Так, на чердаку чи на криші? На криші! Де проживав Карлсон? На криші. Де проживає Карлсон? На даху. Де проживав Карлсон? На даху. Ти впевнена в цьому? Так. Точно на даху? Ну, так. Де проживав Карлсон? На криші. Де проживав Карлсон? На криші в самому розцвіті сіл. Назвіть ім'я казкового царя-довгожителя. Кощей Безсмертний. А назвіть ім'я казкового царя-довгожителя. Одного із? Не знаю. Назвіть ім'я казкового царя-довгожителя. Кощей Безсмертний. Назвіть ім'я казкового царя-довгожителя. Кощей Безсмертний. Назви ім'я казкового царя-довгожителя. Кощей Безсмертний. Кощій Безсмертний – один з найбільш загадкових персонажів казок. Лише сам епітет «Безсмертний» змушує побоюватись цього персонажа. Однак, якщо у вас відсутній будь-який страх до нього, значить ви вже давно прописались у Кощеєвому царстві. Поляки називають її Єдзіна, чехи – Єзінка, словаки – Їжака-баба. Як називаємо її? Баба яка? Поляки називають її Єдзіна, чехи – Єзінка, словаки – Їжака-баба. А як називаємо її ми? Баба-яга. Поляки називають її Єдзіна, чехи – Єзінка, словаки – Їжака-баба. А як називаємо її ми? Баба-яга. Поляки називають її Єдзіна, чехи – Єзінка, словаки – Їжака-баба. Як називаємо її ми? Баба-яга. А кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику. Точно? Да. А можливо п'ятачку? Ні. Точно осли? Да. А совіні? Совіні. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Сові. Точно сові? Ну, ні, та с... я, да. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику я. Впевнений в цьому? Так. А не сові, ні? Ні. А можливо п'ятачку? Ні. Ослику я. Кому Вінні-Пух подарував на день народження пустий горщик? Сові. Сові?
Или ослику. Так, сові чи ослику? Це... Напевно, сові. Та може п'яточку взагалі? Ага, да. П'яточку. Так, п'яточку, так. Да. Чи сові? П'яточку. Ослику? Так кому? П'яточку, сові чи ослику? А у кого було день народження? Гарне питання. У того, кому подарували пустий горщик? Ослику. Ослику? Ослику. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику я. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослу. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику. Ослику. На п'яточку. Так. Ослику. Так. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику я. Кому Вінні-Пух подарував на день народження порожній горщик? Ослику я. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для казкових персонажів? Іголка. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для казкових персонажів? Іголка, ігла. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для багатьох Голка. Казкових? Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для казкових персонажів? Голка. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека? Іголка. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для казкових персонажів? Іголка отвертіно. Як називається швейна приналежність, в якій таїться смертельна небезпека для казкових персонажів? Голка. А яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з Крутом? Не помню. Яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з Крутом? Не знаю. Наверное, жити щасливо дуже довго вместе з Крутом. Яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з Крутом? О, я не пам'ятаю цього питання. Яке бажання загадала Дюймовочка перед тим, як вийти заміж за Крута? Ніяке. Ні, вона загадала йому бажання. Ну, вирости. Яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з Крутом? Вона хотіла побачити сонечко. Яке бажання загадала Дюймовочка перед весіллям з Крутом? Побачити світло. Чи знали ви, що Ганс Крістіан Андерсен у своїй казці «Дюймовочка» описав справжню дівчинку, що жила з ним по сусідству? Проте чомусь у дворі з нею ніхто не хотів дружити. Тому Андерсен прагнув зробити її хоч трошечки щасливішою. Так і з'явилась казка «Дюймовочка». У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки на дом? Колобок. Ні. Красна шапочка, значить. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Красна шапочка. А у якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? А, червона шапка. Так, він. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? В неї ще капелюшок такий був гарний. Якогось кольору. Червона шапочка. А у якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Красна шапочка. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Червона шапочка. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Червона шапочка. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки додому? Красна шапочка. Що принесла русалочка в жертву чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста? Принесла в жертву? Угу. Не знаю. Що принесла русалочка в жертву чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста?
Свій голос. Що принесла русалочка в жертву чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста? Голос. Що принесла русалочка в жертву чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста? Голос. А що принесла русалочка в жертву чаклунці, щоб отримати ноги замість хвоста? Голос. Всі ми в дитинстві читали казку та дивились диснеївський мультфільм «Русалочка». Однак між ними є деякі відмінності. Морська чаклунка Урсула в ранніх варіантах сценарію була позначена як зла сестра короля Тритона. Тобто русалочці Аріель вона приходилася рідною тіткою. А краба Себастіана взагалі не було в оригінальній казці Ганса Крістіана Андерсена. Однак в диснеївському мультфільмі йому була відведена роль придворного композитора, якого король Тритон послав оберігати та наглядати за Аріель. Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гадке каченя»? Лебеді. Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гадке каченя»? Лебеді. Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Лебіді. А які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Лебіді. А які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Лебіді. А які птахи викликали захоплення у каченят в казці «Гидке каченя»? Лебіді. Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Кажеться, лебіді. Які птахи викликали захоплення у каченяти в казці «Гидке каченя»? Лебеді. А зараз топ-5 цікавих відповідей від мешканців нашого міста. П'яте місце. На мою думку, було б зовсім непогано, якби Джеймовочка загадала саме таке бажання. Наверное, жить щасливо дуже довго вместе з кротом. Четверте місце. Навіть на складне питання герої нашої програми надали вірну відповідь. У якій казці розповідається про деякі труднощі, пов'язані з доставкою свіжої випічки на дом? Колобок. Ні. Красна шапочка, значить. Красна шапочка. Червона шапка. Третє місце. Дійсно неочікувана відповідь. Поляки називають її єдзіна, чехи – єзінка, словаки – їжа-кабаба. А як називаємо її ми? Снігурочка. Проте все ж таки хлопець надав вірну відповідь. Баба-яга. Друге місце. Нарешті я дочекалась вірної відповіді на питання. Яке бажання загадала Джеймовочка перед весіллям з кротом? Вона хотіла побачити сонечко. На першому місці хлопець, якого мені так і не вдалося заплутати. Де проживав Карлсон? На криші. Точно? На чердаку. На криші, так. Так, на чердаку чи на криші? На криші! Ось так мешканці нашого міста пам'ятають казки із дитинства. А це була програма «Факти на виворіт» і я її ведуча Наталя Яковлєва. До зустрічі рівно за тиждень. Чекайте новий цікавий випуск.